За даними патрульної поліції Мукачеві, Чопі та Ужгороді, за добу трапилося 7 ДТП. Одна з них – у селі Кінчиш Ужгородського району. Там вантажівка в'їхала у кювет. Сталося ДТП на автодорозі Київ-Чоп біля села Кінчиш. Вантажівка в'їхала в кювет, водій не впорався з керуванням, через що пасажир отримав тілесні ушкодження, на місце викликали слідчих та швидку, яка доправила потерпілого до лікарні.